російська війна проти України розпочалась після того, коли Росія почала застосовувати газову зброю. Це була перша війна, яку Росія оголосила незалежній Україні. Кожного року, пригадуєте, українське керівництво, прем'єри і президенти бігали до Москви, навіть не бігали, а повзли на колінах до Москви, з тим, щоб отримати контракт і з тим, щоб отримати ціну на газ, яка більш-менш є прийнятною для України. Все це завершилось тим, що був підписаний самий невигідний контракт за історію України, і середньозважена ціна в цьому контракті була $500. Віктор Янукович пішов ще далі, ніж всі його попередники. Він здав українську територію, він дозволив російській армії дислокуватися на території Автономної Республіки Крим, що стало фактично запорукою для подальшої військової інтервенції в Україну. Зробив він це задля того, щоб отримати так званих сумнозвісних $100 знижки по газовому контракту, який був підписаний прем'єром Тимошенко у 2009 році. Наша політика з 2014 року була дуже чітка і була жорстка. Як прем'єр-міністр я заявив, що ми йдемо в суд проти російського «Газпрому». І тоді з новопризначеною командою і керівництвом НАК «Нафтогазу України» і персонально Андрієм Коболевим ми почали готувати юридичну справу проти російського «Газпрому». Ми шукали кращих адвокатів, і ми їх знайшли. І ми шукали найкращу доказову базу для того, щоб російський «Газпром» в судовому порядку був визнаний тим, який порушує наші національні інтереси і основні засади енергетичного пакету в Європі. В результаті цього контракту Україна повинна була заплатити $47 мільярдів. Це цифра, яка рівна майже двом державним бюджетам України. І Україна повинна була платити неринкову, я підкреслюю, неринкову ціну на користь російського «Газпрому». Також Україна була обмежена в своєму законному і суверенному праві перепродавати російський газ будь-яким компаніям, в тому числі і нашим європейським партнерам. Висновок наступний. $47 мільярдів, які пред'явлені Україні, визнані такими, що є незаконні, Україна не буде платити російському «Газпрому» $47 мільярдів. Друге. Порядок встановлення ціни, який був передбачений в контракті 2009 року, визнаний неринковим, і та формула, яка була записана російським «Газпромом» в контракті з Україною, визнана неринкова, і формування ціни повинно відбуватися виключно так, як і ми закуповуємо газ протягом останніх трьох років. Це ціна європейського хабу. Що в Європі, яка ціна в Європі, така і ціна повинна бути в Україні. І третє, Україна має право на перепродаж газу, який вона придбаває в Російської Федерації, будь-кому. Це рішення є безпрецедентним. Це найбільша поразка російської монополії, а точніше політичної компанії, якою керує персонально президент Володимир Путін. Завдяки нашим зусиллям протягом останніх трьох років, вдумайтесь, ми скоротили обсяги споживання природнього газу на 30%. Це мільярди доларів, які повинні були йти на користь російського «Газпрому» і російської влади, і в тому числі і російського війська, які залишилися в українському бюджеті, і які так само не прилипли до рук Фірташа, Льовочкіна, Януковича і інших осіб, які були задіяні в найбільш масовій корупції в Україні. А це газова корупція. Енергетична корупція була в Україні номер один. Ви знаєте про те, що ми запустили вже більше 1000 днів тому, і разом з словацьким прем'єром я це робив, ми запустили реверсний поток. Загальний обсяг сьогодні споживання по імпорту – це виключно з реверсного потоку. Більше 550 днів Україна не купує російський газ. Тому я хочу привітати, насправді хочу привітати кожного українця і всю нашу державу з історичним рішенням. Рішенням по відновленню справедливості, де Україна довела всім. Ми сильна і правильна держава. Коли ми заявили про те, що Росія більше не буде використовувати газову зброю, це була не просто політична заява, це була кропітка і важка робота. І ми перемогли. І я переконаний, що і
будь-яку іншу війну з Росією ми так само виграємо.